у нас получится. Закликаю, думайте. И слава Україні! Слава! Президент України Петро Порошенко! Шановний пане президенте, шановні українці, запрошуємо вас до спільного виконання держави України! Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Дякуємо, президент України Петро Порошенко. Дякую, місто Лева. Дякую, Львівщина. Дякую, Галичина. І дякую, Україна. Ви найкращі. І разом до перемоги. Разом до перемоги. Разом до перемоги. Дякуємо, Львів! Дякуємо, Галичина! Дякуємо команді президента у Львові та на Львівщині! Дякуємо родині президента! Дорогі друзі, дякуємо всім і кожному, хто завітав на цю площу сьогодні ввечері. Дякуємо всім і кожному, з ким ми є єдиними впродовж щонайменше останніх 5 років. І неодмінно цю єдність збережемо, адже зараз критичний момент нашого вибору, вибору майбутнього і долі України. Так, дорогі друзі, дякуємо кожному з вас за небайдужість, за світлі очі, за те, що ви думаєте. Щиро дякуємо за цей вечір. Це дійсно було дуже-дуже неймовірно. І давайте домовимося. Зустрінемося всі 31 березня на виборчих дільницях. Дякуємо вам. Ну а зараз, як ви обіцяли на самому початку, обіцянок ми дотримуємося, президент України Петро Олексійович Порошенко прямує до вас. Аби у вас, дорогі друзі, була одна можливість зробити омріяне селфі із президентом. Дякую вам! Слава Україні! Героям слава! До зустрічі, Львів! Oh,
Там летает, yeah. А он садится, наверное, коптер, дрон. Коптер, дрон.